Центр надання безоплатної вторинної правової допомоги у Рівному працює цілодобово. У чергову частину надходять повідомлення від правоохоронних органів про затримання людини або проведення певних слідчих дій за необхідною присутністю адвоката. Тоді черговий центр повідомляє юристу з конкретного району усю необхідну інформацію, а останній вже вирушає на допомогу громадянам. Така безкоштовна вторинна правова допомога надається 11 соціально вразливим категоріям населення. Однак лише у кримінальних справах. Якщо слідчий винесе постанову або суд винесе ухвалу, що людина повинна бути забезпечена захисником, а захисника в неї немає, направляється нам інформація, ми приймаємо заходи для надання цієї допомоги. З початку року таку юридичну допомогу вже отримали 6 мешканців області. Адвокати, які надають правові послуги, попередньо склали необхідні іспити. Відтак захист буде якісним, стверджує Василь Овдіюк. 78 адвокатів здали екзамени. З них виявили бажання працювати на постійній основі за контрактом, певна частина. Ми з ними заключили контракти, їх зараз 45 адвокатів ми маємо на території області. Решта адвокатів не проти надавати послуги на тимчасовій основі. Роботу адвокатам оплачуватиме держава. Цьогоріч вже виділили 460 тисяч гривень. У планах на майбутнє – створити міжрайонні центри у Сарнах та Дубні. А з 2014 року надаватимуть допомогу не лише у кримінальних, а й у цивільних та адміністративних провадженнях. Катерина Мункач, Артем Логовський. Новини Рівного.